З року в рік тисячі дітлахів з усієї України мали можливість відпочити на Закарпатті у дитячому таборі «Мрія». Під час літніх канікулів тут школярі не тільки вдало проводили час, а ще й оздоровлювалися. Нині це місце більше нагадує зону відчуження. Покинуті будиночки, заіржавілі дитячі майданчики, навколо чагарники. А при в'їзді, замість колись яскравої вивіски «Ласкаво просимо», нині тут можна побачити знак «Стоп». З часів початку незалежності тут щоліта працював повноцінний дитячий і оздоровчий табір. Путівки можна було придбати за відносно невисоку ціну. Саме тут оздоровлювалися діти із соціально незахищених сімей та інші пільговики. Скільки дітей, куди ж їх дівати всіх влітку? Потрібно чимось їх займати. Краще, щоб вони в'їжджали, от як є стаціонарні такі табори, це краще. Дитячий оздоровчий комплекс «Мрія», що розташований у селі Лісарні Мукачівського району, ліквідували у березні 2015 року. Мовляв, на його утриманні у міської ради не вистачає коштів. Рівно рік тому на заробітну плату 9 особам, що працюють у «Мрії», та оплату електроенергії виділяли 500 000. Це комунальний заклад. Це заклад власником, який Мукачівська міська рада. Ми маємо програму оздоровлення та відпочинку дітей в Закарпатській області, де під час формування бюджету за ініціативи Мукачівської міської ради, і якщо це буде підтримано депутатами Закарпатської обласної ради, то зможемо по співфінансуванню відновити відповідний заклад. Закарпатське село Лісарня неподалік Мукачева перетворилося на місцевий курортний оазис. Там стає все більше комплексів відпочинку, де організовують комфортне дозвілля серед свіжого гірського повітря. Відповідно, і земля у селі стає дорожчою. Чи можна припустити, що тут уже є свої намічені схеми майбутньої приватизації? Цілком логічно, що «Мрія», її площі та споруди у майбутньому стануть не комунальною, а приватною власністю. Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще щось зробити. Я думаю, що це буде точно так, дивлячись на те, як вони відносяться до цього об'єкту. Рішення, я думаю, що воно вже готово, але, на жаль, постійний контроль за використанням цих коштів і контроль за тим, як буде, яка судьба буде цього об'єкту, не дає можливість нашій владі зробити свої чорні діла. До слова, комплекс має кілька повністю вільних земельних ділянок, де є місце для нового будівництва. Тож, як кажуть, святе місце порожнім не буває. Наразі редакція М-студіо звертається до мера Мукачева, чому табір, де протягом багатьох років оздоровлювалися діти з міста, не працює. Просимо пояснити і роз'яснити ситуацію, адже навряд чи оздоровниця для учнів не потрібна.